Добрий день. Jesteśmy Białorusinami, to właśnie świat na pamiątkę żołnierzy białoruskiego państwo. Tak, my będziemy... Pracownicy prezentują broń i dopiero wtedy państwo... Proszę poczekać, i wtedy zapraszam do środka, do rzeczy kwiatów. Nie ma, a mogą państwo już zaczynać to, że państwa zależy. Ważne, żeby państwo dali czas pracownikom na to, żeby mogli się oddać pomoc, tak? To my podchodzimy, oni wtedy Oni od razu... na ramię prezentują broń i wtedy państwo już mogą złożyć wieniec, wejść do środka, poprawić szarko. No i ktoś, czy jak tam państwo uważają. Idziemy do przodu. Фальшивых загинувших, які Проливали свою кров за білорусів, поляків, але за усіх ахвярів Другої світової війни. Просячи Бога, так більше ніколи не повторилася така трагедія на тих землях, в яких ми живемо. Ані у Польщі, ані на Білорусі, ані во всім світі. Помолимся об упокое и об светлой памяти для ахвяров той страшенной войны молитвой Отче наш. Отче наш, который есть в небе, светлится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Аминь. Нехай благословит вас Бог, всемогутний, Отец и Сын и Дух Святой. Może być маленький коментар по сьогоднішній події. Сьогодні 1 вересня ми відзначили, ушанували пам'ять о тих загинулих білорусах і поляках, які в перші дні Другої світової війни зустріли в збройках нацистських захопників фашистської Германії. І цей день, на жаль, про його не оповідається у білоруській історії. Мало виділяється часу. А справді тоді вже наші продки віддавали своє життя, здоровья для миру в целом свете, боронили этот мир. Тому я хочу подякувати так само всім присутнім білорусам, які знайшли час, максимальність. Дякую так само вам, Чонську Вячеславу, за те, що згодилися прийти. І нагадую, що народ без історії не має будущего. Живе Білорусь! Живе! Дякую.